Цими вихідними на Буковині трапились три ДТП. Так у селі Стрілецький Кут 38-річний водій автомобіля «Вольво» збив 10-річного хлопчика. У результаті аварії дитина отримала травми ніг. Його госпіталізували. Ще одна автопригода сталася у селі Банилів-Підгірний. Там 15-річний водій мотоцикла зіткнувся з вантажівкою «КамАЗ» під керуванням 40-річного жителя села Нові Бросківці. У результаті аварії травмувався неповнолітній водій та його 17-річний пасажир. Медики доправили потерпілих до лікарні. А у селі Верхні Станівці 21-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням та впав з нього. Унаслідок автопригоди потерпілого із численними тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичного закладу.